9 січня церква сьогодні згадує у календарі святого апостола, первомученика і архідеякона Стефана. Стефан за походженням був єврей. Гарний тілом, у розквіті життя і знаменний бесідник. Він показав вірним, як треба вмирати, коли євреї каменували Божого чоловіка. То він звів очі до неба і молився за своїх мучителів. Хто інший забуває про тих, що йому найдорожчі, а той молився за своїх ворогів, пише святий Августин. Він молився за своїх убивців і тою молитвою приніс Богу більшу жертву, ніж самою смертю, каже святий Григорій Назіан. Святий Стефан був першим, який після зшестя Святого Духа прийняв мученицьку смерть за Христа Спасителя. Якщо мученики можуть чим відрізнитися між собою, то найзнаменитніший буде той, хто перший віддав своє життя за Христа, каже святий Августин. Дорогі в Христі, брати та сестри, вдивляючись у постать святого первомученика Стефана, знаємо і за себе, що не раз переживаємо якісь тяжкі хвилини, порівняємо його і ці хвилини з тими муками, які переживав святий Стефан, і будьмо завжди вірні Богові. У цьому прославляємо Христа.